акція тривала на протязі тижня. У нас не було багато терміну, але і вчительські, і учнівські колективи, батьківські комітети надзвичайно віднеслися з повагою до цієї акції, включилися в величезну роботу, і буквально за 3 дні нам вдалося зібрати 2397 подарунків для наших воїнів АТО. Така акція, яку провели учні зараз для військових, то є надія, що вони повернуться додому, то є підтримка іменно підростаючого покоління, заради якого вони там несуть цю нелегку службу. Наші учні вже не перший раз приєднуються до таких акцій «Допомога армії», і цього разу також долучилися дуже активно. Йдемо подарки. Руський подарунок. Саме велика подяка, то насамперед волонтерам, які нас підтримують, підтримували, і дав би їм, як кажуть, у нас на Закарпатті бочко здоров'я, бо нас усе потроли.